Партнер показу – магазин чоловічого одягу «Атан Мен». «Атан Мен» – стиль лідера. Божечки, при такому манікюрі можна ходити тільки стиснувши руки в кулак. Добре, що поблизу є Nail Studio. Може, прямо туди і навідатися? І все ж, до такої речі, як манікюр, потрібно підходити серйозно. Адже ж це потім мені його носити. Пропоную разом піти у Nail Studio на перевірку. Що ж, ходімо? Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Олеся. Я адміністратор салону. Чим я можу вам допомогти? Знаєте, я б хотіла зробити манікюр. Що ви можете мені запропонувати? Ну, ми виконуємо усі види манікюру. Це може бути манікюр класичний, європейський або апаратний. Також з покриттям. Покриття може бути шелаком, може бути покриття своїх нігтиків гелем або гелеве нарощення. Також покриття звичайним лаком Вінілюкс. Я б для початку хотіла подивитися, як працюють ваші майстри і чи все правильно стерилізується, тому що я до цього дуже прискіплива. Звичайно, проходьте, будь ласка, зі мною, я вам усе покажу. Почнемо з робочого місця, так? Звичайно, як вам буде зручно. Нічого собі, тут таке різноманіття лаків можна обрати на будь-який смак. Звичайно, будь-яке бажання клієнта. А як щодо якихось складних, нестандартних дизайнів? З нашими роботами ви можете ознайомитись. В контакті є електронний каталог наших робіт. О, це мені підходить. Прямо зараз подивлюся. Здається, я знайшла свого фаворита. Приходьте, не хвилюйтеся, ми все зробимо в найкращому вигляді. Круто, домовились. Давайте поки що позаглядаємо до інших майстрів. Вони усі в роботі, але я сподіваюся, що ми їм не дуже завадимо. Доброго дня. Доброго дня. Як вас звати? Наталія. А мене Саша, дуже приємно. Наталія, розкажіть мені, будь ласочка, чим ви зараз займаєтеся? У нас ще початковий етап роботи. Ми зараз робимо нарощення. Називають арочні нігті, але більш детальні, гарніші ефекти побачите пізніше. Оскільки ми зараз виложуємо камуфляж, потім їх будемо гарно запилювати, вирівнювати нігтєву пластинку. Ну, а потім дизайн. Ну, Наталя поки що на початковому етапі роботи і дуже важко уявити, що ж буде в фіналі. Давайте тому поки що зазирнемо за інший столик. Доброго дня. Добрий день. Як вас звати? Антоніна. Антоніна, дуже приємно. А мене Саша. Я вам не дуже заважатиму? Ні. Розкажіть, будь ласка, що ви зараз робите? Ми проводимо корекцію гелевих нігтів. Це процедура, яка допомагає оновити форму нігтів, змінити дизайн. Ми її проводимо раз в 3 тижні, раз в місяць. Це залежить від інтенсивності росту ногтєвої пластини. А це нарощення, як робить Наталя, чи покриття своїх нігтів? Після нарощення нігтів, коли пластинка відростає, потрібно її оновити. Тобто докласти матеріал, змінити дизайн. Це процедура схожа на нарощення. Доки ми тут заглядали, майстриня, до якої піду я, вже, здається, розпочала свою роботу. Ходімо тепер до неї. Я повернулася. Сподіваюся, я вам не набридаю? Ні. Я бачу, що ви вже майже закінчуєте свою роботу. Можете мені розповісти поетапно, ну так як я маю до вас прийти і хочу знати, що тут відбуватиметься? Що ви робили? Як це все відбувалося? Надаємо нігтям потрібну форму, потім пилочкою, абразивністю 240 грит, знімаємо глянець з нігтя, обезжирюємо, наносимо базовий гель. Він захищає нігтьову пластину від пігментів, які є в кольоровому гель-лакові, а також встановлює молекулярний зв'язок.
між нігтєвою пластиною і гель-лаком. Тоді наносимо колір в 2-3 слої, бажано який результат ми хочемо. Потім я буду наносити фініш-гель. А для чого він? Закріпити кольоровий гель і для більшого блиску. Після просушки фініш-гелю удаляємо з нього дисперсійний шар за допомогою клінцера. І тоді будемо гель-пастою робити дизайн. А який буде дизайн? По бажанню клієнта. Нічого собі. Ви просто як принтер, ну, вибачайте за порівняння. Доки проходить час від початку до кінця, ви виконуєте десяток дій, прихованих від нашого розуміння. А тепер зазирнемо за останній столик, хоча мені здається, що манікюр там якраз не роблять зараз. Вибачте, можна вам трішечки завадити? Так, можна. Мене дуже зацікавило, що ви тут робите, тому що це, здається, не манікюр. Це косметична процедура. Ми просто робимо масаж кисті рук. Тобто до вас сюди заходять просто, щоб їм помасажували кисті? Так. Нічого собі. А ще якісь спа-процедури для рук? Так, парафінотерапія. Також можна і на ноги. А що це таке? Це робиться зазвичай маска спеціальна, скрабується, наноситься масочку, одягаються рукавички. Ложимо в парафін гарячий, в рукавички і даємо спочивати буквально 20 хвилин. Потім знімаємо, протираємо і все, готово. Нічого собі, звучить, ну дуже спокусливо. Я думаю, я обов'язково до вас на щось таке зайду. Ви не проти? Ні, будемо чекати. Ух, ну мені все сподобалося. У вас так гарно, чисто, і майстри, здається, справжні професіонали своєї справи. Ну, звичайно, тільки так. А що ви можете ще запропонувати таке, що я не бачила? Тому що мені здається, що я у вас бачила все. Крім манікюрних послуг, ви завжди нас можете отримати послуги педикюрного залу. Це може бути педикюр класичний, апаратний або комбінований, ну і з різноманітного роду покриттям. Окрім того, в нас працює майстер-перукар Світлана. Ну, це дуже круто. Тоді останнє питання. Найголовніше. А ви проводите стерилізацію? Звичайно, адже стерильні інструменти – це безпека як клієнта, так і майстра. Саме тому за рівнем стерильності наш салон краси не поступається медичному кабінету. Це добре, але знаєте, краще одного разу запитати, аніж потім ходити і не знати, наскільки тут чисто. Ну, якщо вам буде зручно, я вам покажу, як проходить стерилізація у нашому салоні. Перед початком роботи майстер обов'язково проводить гігієнічне миття рук з подальшим використанням шкірного антисептика, після чого одягає одноразові рукавички. Також для манікюру і педикюру ми використовуємо одноразові розхідні матеріали. Це також є важливим. Ну і більш детально про процес стерилізації. Інструменти занурюються у дезрощі на 30 хвилин, після чого вони ретельно промиваються під проточною водою. Для наступного етапу стерилізації вам потрібно прийти зі мною. Ходімо. Далі наші інструменти просушуються. Після просушування вони проходять термічну обробку у кварцевому стерилізаторі при температурі 250 градусів, плюс 250. І зберігаються вони в ультрафіолетовому стерилізаторі. Там підтримується стерильність інструментів. Саме тому в якості стерилізації в нашому салоні ви можете бути абсолютно впевнені. Можна пораду від вас? От у мене мама, вона взагалі не хоче йти на манікюр, а мені завжди хотілося затягнути її на щось подібне. Як вирішити таку ситуацію? В цьому ми вам з радістю допоможемо. В нашому салоні є подарунковий сертифікат. Це буде чудовий прояв турботи, любові для ваших близьких. Я думаю, це буде найкращим подарунком для ваших рідних. Що є зручним, право вибору послуг та вартості залишається завжди за вами. Круто, тим більше в неї скоро свята. Будемо раді бачити вашу маму в нашому салоні. Ну все, після цього я просто не можу не прийти до вас. Знаєте, я впевнена, що Nail Studio стане моїм улюбленим салоном. Ну що ж, записуємось на манікюр? Однозначно. На який день і о котрій годині вам буде зручно? Ну, мені буде зручно десь в понеділок з 12 до 14. 12.30 вам підійде? Ідеально. Я вас записала, будемо раді бачити вас в нашому салоні. Все, тоді домовилися. До понеділка. Всього доброго вам. Дякую вам, вам також.
Салон краси Nail Studio – це команда професіоналів, якість, комфорт і турбота про клієнтів. Будемо раді бачити вас у нашому салоні. Ну що ж, тепер я впевнена в салоні на усі 100%. Сподіваюся, вам було цікаво, тому що мені дуже. З вами була програма «Рівне активне» та я, Саша Штеленко. До нових зустрічей на телеканалі «Рівне 1».Танмен – стиль лідера.